Алкогольний фальсифікат робили в гаражі в антисанітарних умовах і розливали його в раніше використані пляшки. Продавали його в 10 торгових точках Тернопільської області. У даному випадку інформація була отримана від громадян про те, що в торгівельній мережі появилися алкогольні напої відомих брендів, які за своїми якостями значно відрізняються від тієї продукції, яка є легально вироблена, а також марковані марками акцизного податку з ознаками підробки. Ми цю інформацію перевірили, провели відповідні заходи, які закінчилися ліквідацією даного незаконного так званого підпільного виробництва. Головними ознаками контрафактного алкоголю були нижча ціна та підроблені акцизні марки, каже Ігор Сторожук. З початку року співробітники головного управління Міндоходів у Тернопільській області викрили 6 підпільних цехів, із них 2 виготовляли фальсифікований алкоголь. Цьогоріч із незаконного обігу підакцизних товарів на Тернопільщині вилучили на суму понад 400 тисяч гривень.